Вже зближається година, сонце ясне вже заходить, чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить. Чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить. До вечері всі сідають, хося в грудях серце крає, дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Вже недовго буду з вами, злоба людська раду радить. Кажу тими ось словами, що один з вас мене зрадить. Кажу тими ось словами, що один з вас мене зрадить. А потім тихий смирний став всі ноги умивати, опираєсь Петро вірний, а Христос почав навчати. Опираєсь Петро вірний, а Христос почав навчати. Поміж вами хто голосить, що любові має много, а на друге вся виносить, той від духа не є мого. А на друге вся виносить, той від духа не є мого. Ви смиренні на всі части, світа в мирі йдіть радо, а в годині лютої страсти не лякайся, Боже, стадо. А в годині лютої страсти не лякайся, Боже, стадо. Я Отця з небес моляю, Він у поміч вам поспіє, а хоча й вас оставляю, та не тратьте ви надії. А хоча й вас розставляю, та не тратьте ви надії. Хліб святий бере у руки, це моє є тіло, каже, тіло, що посеред муті, в гробі задля многих ляже. Тіло, що посеред муті, в гробі задля многих ляже. І з вином піднявши чашу, кров моя доповідає, що за вічну долю вашу на хресті ся проливає. Фотографуй вже це до кінця. Що за вічну долю вашу на хресті ся проливає.